Ми зробимо з освіти сьогодні трансформацію освітню громадську консультативну раду. У нас яке питання? Щодо заходів, щодо підвищення математиці, математичної підготовки учнів в закладах середньої освіти області. Як це виникло питання? У нас в 2018 році проходило вперше дослідження ПІЗА, да? І ви знаєте, що у нас там є базовий рівень грамотності, визначається як рівень мінімального володіння змістом і мінімальної сформованості учнів самостійно мислити. І у нас там дуже низький рівень. Ну, наприклад, базового рівня читацької грамотності не досягли 26% учнів, з математики 36% учнів, а науковою, природонаукової теж 26% учнів.